лікарня і перша міська лікарня. Для мене було дуже важливо саме поспілкуватися з лікарями, з медичними сестрами, які безпосередньо рятують наших громадян, і почути від них, які є проблеми, що вони бачать, як потрібно робити, як вони, що потрібно від Міністерства охорони здоров'я. Можу сказати, що була така відверта розмова. Я дуже радий, що вже вони почали отримувати. Отримали всі кошти за березень, почали отримувати кошти за квітень, ми догнали всі ці неурядиці, які в нас стали. Вони забезпечені засобами індивідуального захисту на минулому тижні, в тому числі за рахунок НАК «Нафтогаз України», який за державні кошти купував ці засоби індивідуального захисту, вони всі були привезені вже в Чернівецьку область.